чимало смілян нарікали, що дуже важко, коли у Смілі немає цілодобової аптеки. Адже нерідко хвороби дають про себе знати саме вночі і немає де шукати рятівних медпрепаратів. Відтепер у приміщенні Смілянської міської лікарні є аптечний пункт, що працює цілодобово. В нічний час із покупцями спілкуються через віконечко на вулицю. Скажіть, будь ласка, чи були вже відвідувачі, які вночі зверталися за ліками? Як часто таке? Так, люди почали дізнаватися, що аптека цілодобова вже працює, і вночі люди ходять за покупками, в основному малим дітям покупки створюються. Тобто непередбачувані ситуації в основному в таких випадках так, виникають? Так, так, так. Люди старшого покоління вже, мабуть, забезпечили собі запас ліків? Так, так, так. Так. А малим діткам то купляють. Від жару, температура, запалення, так, кашель. Часто, твердять самі працівники, покупці не просто хочуть придбати медпрепарати, а й консультуються із фармацевтами. Працюють фахівці, які можуть розказати людині, показати. Тобто, якщо лікар десь, може, не дорозповів, як правильно приймати препарати, наші фахівці обов'язково це наголосять, для того, щоб не було ніяких збоїв при прийому ліків. Аптечний пункт у приміщенні Смілянської міської лікарні запрацював лише нещодавно. Тут не лише великий асортимент медичних препаратів, запевняють фахівці, а й гарантують, що всі товари сертифіковані. В ній знаходиться більше 9 тисяч найменувань назв препаратів. Всі препарати у нас перебувають в аптечній мережі сертифіковані. Вони зберігаються належним чином, згідно законодавства, витримується весь температурний режим. Аптека на ринку більше 20 років. Дуже велика сітка, яка розповсюджена фактично з сходу України до заходу, з півдня до півночі, тому це дійсно величезна мережа аптек. В аптеці в нас є препарати, не тільки медичні препарати, а вироби медичного призначення, також вакцини. Ми надаємо абсолютно всі послуги, заключили договір з НЦЗУ по доступних ліках. Ідуть в ногу з часом, підкреслює менеджер з регіонального розвитку. В аптеках цієї мережі можна електронне замовлення зробити. Це зручно і дешевше. А також пенсіонери старше 60 років можуть тут купити ліки за допомогою є-картки. В аптеці можна зробити електронне замовлення, яке надає змогу людині зберегти свій час та кошти. Чому? Тому що при електронному замовленні ліків йде знижка, і людина, коли приходить в аптеку, вже абсолютно зібрані всі необхідні препарати, які вона замовила, просто при ній йде сканування, і людина розраховується, і все. Тобто людина не стоїть так довго в черзі і отримує ті необхідні препарати, які їй потрібно. З вчорашнього дня почали діяти є картки для пенсіонерів старше 60 років на купівлю ліків. Чи можливо це здійснювати в вашій мережі, так, чи так, в цій так, аптеці? Так, так. В нашій аптеці теж можна у нас є картки, які накопичувальні, і можна здійснювати закупівлю ліків, які дійсно діють від 60 років і вище. Да. Так, дуже хочеться велике дякую сказати нашим власникам та директору Сергію Ашотовичу, який все робить для того, щоб ціни в аптеці були помірними та доступно для кожного жителя нашої України. Переконатись у сервісі аптечного пункту приїхали не лише журналісти, а й представник міської влади. Адже, запевняє Тетяна Карло, для повноцінного надання медичних послуг смілянам дуже не вистачало цілодобової аптеки. Дійсно приємна новина, що зараз запрацювала цілодобова аптека в приміщенні нашого смілянського комунального закладу «Міська лікарня». Помірні ціни, доступні ціни. Аптека працює цілодобово і надає послуги нашим мешканцям. Це оновлена аптека, доступний асортимент, який необхідний сьогодні є. І ця аптека отримала перемогу дійсно в конкурсі на аукціоні. І також зараз буде надавати кошти нашій лікарні по оренді. І ще дуже приємна новина. Наші мешканці міста зверталися весь час, що в місті немає цілодобової аптеки. Цей аптечний пункт цілодобовий, як я сказала. І зараз ведуться перемовини, щоб і в центрі міста аптека 911 запрацювала цілодобово. Я думаю, теж буде приємна новина.
Діяльність аптечного пункту саме у медичному закладі допомагає пацієнтам, які потрапили у лікарню, мати вибір, якими препаратами лікуватись. Наша смілянська лікарня забезпечена лікарськими засобами відповідно до пакетів і послуг, які надається нашим мешканцям, але є необхідність і в існуванні цього аптечного закладу, тому що частина препаратів, вони не входять в перелік, в протоколи лікування, тому є необхідність докуповувати, щоб було якісне лікування. Щоб люди мали вибір, так? Якщо і люди матимуть вибір, звичайно. В цій аптеці продається не тільки лікарські засоби, а й необхідні побічні товари, які дадуть якісно людині перебувати в нашому закладі медичному.